друзі спілкуємося про футбольний поєдинок, який закінчився з рахунком 3-1. На 29-й хвилині забиває Яспер Лінстром. Після штрафного штрафним ударом забиває він, потім на 68-й хвилині подвоє рахунок Лоботка Станіслав. Робить рахунок 2-0, але через 2 хвилини на 70-й хвилині забиває Джанлука Гаїтано з пенальті 2-1 після фінального свистка цього матчу.